Навігаційна система вашого автомобіля використовує GPS, актуальні карти, а також інформацію про дорожній рух, щоб допомогти знайти найкращий шлях до кінцевого пункту. Дякуючи зручно встановленому центральному дисплею, можна легко запланувати маршрут руху, знайти ресторан та багато іншого. Меню навігації розташоване внизу екрану. Натиснувши на цю іконку, можна приховати меню. Натискаючи на інші іконки, можна обрати потрібні функції, а саме отримати інформацію про дорожній рух, діапазон GPS або положення автомобіля, анулювати маршрут руху, встановити новий кінцевий пункт шляхом вибору точної адреси, певного громадського місця або просто вказавши місце на карті, переглянути визначні місця, пункти пої, змінити орієнтацію мапи, або у вигляді 2D орієнтовано на північ, або у вигляді 2D орієнтовано за рухом автомобілю, або у вигляді 3D. Змінити налаштування навігаційної системи. Надамо приклад, як встановити маршрут руху, додаючи точну адресу пункту призначення. Натисніть цей пункт в меню навігації, після чого оберіть пункт «Знайти адресу». В разі необхідності можна змінити обрану країну. Наступним кроком оберіть пункт «Місто чи поштовий індекс» та додайте назву міста чи поштовий індекс. При необхідності повторіть ці кроки для вибору назви вулиці та номеру будинку. Система виведе обрану адресу. Натисніть на цю іконку, щоб підтвердити пункт призначення. Перейдіть до навігації, обравши пункт «Рухатись до». Або оберіть цю іконку, щоб повернутись до попередніх екранів та змінити критерії пошуку. Для зручності часто вживані місця призначення, такі як ваша домашня адреса, можуть бути додані до розділу «Обране». Надамо приклад, як додати в «Обране» вашу домашню адресу. Для цього для початку натисніть на кнопку «Навігація». Далі натисніть на іконку із зображенням прапорця зі знаком «Плюс». Оберіть пункт «Обране», а потім пункт «Дім». Після цього натисніть та утримайте натиснутим протягом 3 секунд поворотний маніпулятор. Пролунає короткий звуковий сигнал, після якого на дисплеї з'явиться розділ з можливістю редагувати або видаляти пункт з домашньою адресою. Оберіть пункт редагування, після чого можна додавати назву вулиці, обравши пункт «Назва вулиці», та ввести необхідне значення за допомогою клавіатури. Далі введіть номер будинку та натисніть цю іконку. Після чого з'явиться такий екран, на якому оберіть пункт «Додати як дім». Повідомлення про додавання в систему вашої домашньої адреси в якості пункта призначення «Дім» не зникне до моменту натискання на кнопку «ОК». Після натискання «ОК» система повернеться до екрану з можливостями видалення чи редагування пункту «Дім». В цьому місці розташоване гніздо для карти SD, яка використовується виключно навігаційною системою. Ви маєте можливість протягом перших 3 років двічі на рік безкоштовно оновити мапи навігаційної системи. Також можете отримати додаткові послуги, такі як користування протягом 60 днів інформацією про дорожній рух, отримуючи її через точку доступу Wi-Fi Hotspot на вашому мобільному телефоні. Щоб актуалізувати мапи або продовжити підписку на послуги, слід вийняти карту SD з гнізда у автомобілі та приєднати її до вашого комп'ютера. Подальші кроки стосовно процесу актуалізації можна отримати на офіційному сайті Mazda або на авторизованих станціях технічного обслуговування Mazda. Після завершення процедури актуалізації поверніть карту SD до гнізда в автомобілі.